Дорогі наші друзі, ми вас вітаємо з Новим роком. Бажаємо, щоб цей рік був для вас мирним і дуже хорошим. Шановні бучачани, гості та жителі Бучацького району, щиросердечно хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком та прийдешніми різдвяними святами. В цей рік хочеться побажати вам міцного здоров'я, щастя, радості, успіхів, добробуту, сімейної злагоди та взаєморозуміння. А також дуже хочеться, щоб у 2016 році ми назавжди забули про військові дії на теренах нашої держави. Отож, миру, спокою і благополуччя нам усім. Вітаю з Новим роком всіх своїх друзів з 2016-м. Хай вас буде все краще, ніж цього року. Вітаю ще так само наш і Чортків, яким ми з ними подружилися. Дуже гарно ми цього року відпочивали. Хочу так само і цього року, 2016-го, з вами файно потусити. Потім дякую всім за фабрику Святого Миколая. Файно ми відпочили, файно зробили, файне діло. І будьте такими добрими, як ви є. З наступаючим Новим роком! Шановні українці, любі друзі, знайомі, хочу привітати вас з наступаючим Новим роком 2016-м. Бажати вам в цьому році миру, злагоди, любові, всього найкращого, щоб у ваших сім'ях все було гаразд. Вітаю своїх друзів і колектив магазину «Будівельник» з Новим роком. Бажаю їм в наступному році щастя, здоров'я, здійснення всіх їхніх мрій і всього найкращого. Так, мої новорічні привітання моїм друзям, моїм знайомим, моїй родині з нагоди закінчення старого 2015 року і наступаючим 2016 роком. Бажаю, щоб всі незгоди і негаразди, які були в цьому році, залишилися позаду. А в новому 2016 році всім миру, миру в душах, миру в серцях, миру в нашій державі. Бажаю не знати журби, недостатку і людей лукавих в 2016 році. З Новим роком!